Автосалон Trade Motors на мене надходження, зокрема, це Kia Sportage, офіційний 2014 року, максимальної комплектації GT Line. 1,6 бензиновий турбовий двигун на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Маємо паратроніки позаду, камера заднього, електропривід кришки багажника, безключовий доступ, датчики сліпих зон дзеркала. В салончику нас вітає комбінований зі світлої та темної шкіри салончик автомобіля, електрорегулювання передніх сидінь, повний електростопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, сліпі зони, електропривід багажника, повне мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла, дощу, 158 тисяч рідного пробігу, широка монітора мультимедіа, преміальна акустика JBL, двохзонний клімат з підігрівами усіх сидінь та вентиляціями передніх сидінь, автоматична коробка передач, блокування повного приводу, відбереження верхмуху, паратроніки, автохолд та електронний рычажок. Також маємо люк та панораму. Дуже класний доглянутий автомобіль, який вартує вашої уваги. Таких в Києві дуже мало. Тож приїжджайте, оцінюйте та купуйте справжній постраховичок з адресою Паласенка 8 та салон Trade Motors. Ми чекаємо саме на тебе.